Драматичний порятунок. Після землетрусу в Італії з-під завалів будинку живими витягнули трьох дітей, рідних братів. Операція з їхнього порятунку тривала майже добу. Першим рятувальники визволили з-під руїн 7-місячного хлопчика. Потім знайшли його 8-річного брата. Довше за всіх розшукували 11-річного хлопця, який провів під завалами 16 годин. Порятунок старшого брата мешканці міста зустріли оплесками. Тепер із дітьми все добре. Медики стверджують, їхньому життю вже нічого не загрожує. За хлопців переживала вся Італія. А найбільше батьки, яких землетрус не зачепив, бо вони на час перших поштовхів перебували в іншій частині будинку. Землетрус на острові Іскія стався неочікувано і призвів до руйнації багатьох будинків. Унаслідок підземних поштовхів силою 4 бали загинуло 2 людей, 2 тисячі жителів і туристів евакуйовано.